Перший заступник голова ОДА В'ячеслав Бонь та голова облради Вікторія Москаленко зустрілись в Миколаївській облдержадміністрації з представниками міжнародної акції «Українська політика і ЗМІ очима молоді». Делегати прибули з Франції, Австралії та Сербії. Наше завдання, завдання нашого покоління полягає в тому, щоб зберегти країну і дати такий потужний поштовх для її розвитку. А саме основного розквіту країна вже добуде. З нашою молоддю, це покоління, воно буде, повинно розуміти, як будувати країну і з ким її будувати, як в Україні, так і на міжнародному рівні. І тут дуже важливі ті зв'язки, ті зустрічі, які ми зараз проводимо. Акція «Українська політика і ЗМІ очима молоді» сприятиме комунікації української діаспори з громадськими та суспільно-політичними фундаціями України. Це відбуватиметься під час стажування молоді, як діаспори, так і місцевої, у Верховній Раді України, Адміністрації Президента, Кабінеті міністрів та в засобах масової інформації. 40 кандидатів бере участь, в цьому 9 областей. Тут також і мажоритарники, народні депутати. Але реформа якраз йде у цих відношеннях між українською діаспорою і представниками влади в Україні. Так що СКУ, всі інші організації постійно йдуть співпраця на найвищому рівні. Президент, віце-прем'єр-міністр, голова, тобто спікер Верховної Ради України. Президент Світового конгресу українських молодіжних організацій Мирослав Гочик зазначив, що за результатами міжнародної акції «Українська політика і ЗМІ очима молоді» учасниками такої співпраці буде запропоновано 5 проєктів для розвитку суспільно-політичної та економічної сфери України. Ми навіть не сподівалися, що така зацікавленість буде, і можливо вона буде кожного року, як то кажуть, проводитись. Якраз ми з міністерством навіть і з паном Ждановим, і заступником Яремою навіть розглядаємо таку можливість, що це, що я сказав, що потрібно вже дивитись, як інвестувати в українську молодь, щоб не сталося так, щоб через 30-40-50 років цієї молоді, знаєте, не буде. В свою чергу представники миколаївської влади запевнили, що готові співпрацювати та сприяти втіленню проєктів молоді України і діаспори на Миколаївщині. Катерина Балєєва, Сергій Єрмаков, MSN Digest.